Дмитро Плотничук, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, вже з нами. Вітаємо вас, пан Дмитро. Так, студія, вітаю глядачів. Ну, ми щойно розповідали, власне, про те, як ким були ці останні дні в Одесі. От нагадаємо нашим глядачам, що ворог в ніч на 1 травня завдав чергового удару по Одесі саме балістичними ракетами з території тимчасово окупованого Криму. Звідки конкретно, можливо, вже на тепер відомо, і можна про це говорити, вівся обстріл, якими можливостями ми маємо все ж таки протистояти таким обстрілам? Насправді, треба розуміти, що ворог застосовує балістичне озброєння. Тобто це досить складні цілі, як ви бачите, застосовують вони їх з території тимчасово окупованого Криму. Станом на зараз ми лише можемо констатувати, що це балістика, типу озброєння встановлять відповідні експерти, і після цього ми зможемо вже оперувати конкретними даними. Зараз ведуться слідчі дії щодо всіх обставин, пов'язаних з цими обстрілами. Одеса в безпосередній близькості до пускових рубежів в Криму. Скільки часу мають містяни, одесити, гості Одеси на реакцію у випадку загрози? Ну і про що говорить статистика останніх днів? Чи можна говорити про те, що ворог активізував обстріли півдня? Насправді ця небезпека вона існувала постійно. Змінилася лише система озброєння, яку ворог застосовує. І, звісно, в цьому сенсі балістика є одним з найгірших варіантів, тому що час на реакцію насправді досить малий. Зазвичай це приблизно 1,5 хвилин. Тим не менш, у разі, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, обов'язково треба виконувати усі поради, які пов'язані з тим, щоб зберегти своє життя і здоров'я. Тому в цих випадках ігнорувати їх точно не варто. Час на реакцію є, його дуже мало, але він є. Тому що повітряні сили, вони попереджають, в принципі, коли є застосування і навіть коли є загроза застосування. Тому за цим бажано слідкувати. Так, ну звісно, стежити обов'язково маєте. От, до речі, карта повітряних тривог виглядає саме в такий спосіб, як ви щойно бачили. На тепер, на цю мить, лише Луганщина, так? Донеччина, власне, є червоною. Будьте обережні, якщо ви десь там, поблизу, але стежте з нашим ефіром, якщо буде картина змінюватися, будемо інформувати. До вас, пан Дмитро, питання. Буданов, очільник ГУРМО, днями вкотре підтвердив намір України деокупувати Крим, тож буде кілька питань по темі. Кілька тижнів тому росіяни перекидали в Крим танки та бронетехніку. Чи означає це, що вони готуються все ж до руху наших сил вглиб півострова? Для кого це підсилення? Вже знаємо, що ті ж самі кринки – це така локація, яка ще з минулого року активно є гарячою. Да? І ворог намагається постійно наші підрозділи звідти вибити. Насправді слід розуміти, що, по-перше, у них так само можуть відбуватися ротаційні заходи. І кожен з підрозділів, відповідно, прибуває і вибуває з власної техніки. Наразі ознак формування наступальних угрупувань або різких змін у стані положення та кількості сил нашого ворога не спостерігається. Тому так, рух є постійний. Але робити висновки щодо того, що вони якось посилюють саме цей напрямок, поки що, мабуть, зарано. Що стосується риторики щодо звільнення наших територій, так, звісно, ми абсолютно підтримуємо цю риторику і відповідно, мета у нас лише одна – це звільнення повністю окупованих територій нашої країни, яку зараз захопили росіяни. Тому що вони їх використовують в першу чергу для того, щоб обстрілювати решту території України. Тут ми ж пам'ятаємо, як знищувалися нашими військовими на території Криму там ті ж самі С-300, С-400. Росіяни анонсують, що в них вже С-500 є. Хай привозять в Крим і буде така ж сама доля цих установок. Але якщо говорити про обстріли саме з території Криму, чи можна говорити в цьому контексті, що постачання допомоги Україні від США включатиме ті ж самі атакам з дальністю 300+, якими вирогідніше за все, на вашу думку, може бути їх застосування в питанні звільнення цього самого Криму і знищення, що важливо, цих самих установок, з яких так само можуть запускатися ракети? Насправді, звісно, що будь-які системи вогню, незалежно від того, це ракетні системи залпового вогню, чи це пускові системи ППО С-300, С-400, чи це, наприклад, ОТРК типу «Іскандер», «Бастіон», все це елементи загальної системи.
І кожен з них виконує якісь свої завдання. Одні прикривають, інші наносять вогневе ураження. І, звісно, коли вони втрачають якийсь з цих елементів, як, наприклад, система ППО, це завжди є елементом якоїсь загальної операції. Тому зараз зазначати, в який спосіб я, коли йде, ми будемо працювати, я не можу і не буду. Але слід зазначити, що, звісно, що план щодо протидії діяльності ворога на нашому напрямку, він є. І він втілюється. Так, зрозуміло. А тут дуже важливо ще розуміти, що по логістиці, тому що наші партнери постійно на цьому наголошують, що логістика знищення БК – це дуже важливо, та ми самі це робимо і розуміємо. І в цій частині від Криму вже на туди, на інші регіони, зокрема там на Донеччину, давайте перенесімося в контексті добудови, як самі росіяни вже зазначають, ось цієї залізної дороги, там майже 300 кілометрів, умовно, з Таганрогу до Криму, через Маріуполь, через Донецький регіон, через Херсонщину. Власне, щоб сполучити суходолом саме Російську Федерацію з Кримом, чи можна якось вплинути на цю нову логістику ворога в контексті ймовірного пошкодження або знищення Керченського мосту? Принаймні, ми на це сподіваємося. Насправді, слід зрозуміти, що все ж таки Крим – це півострів. І звісно, що логістика для цієї ділянки для окупантів досить складна. Місце з'явилося не випадково. Це не тільки символ російської імперськості, символ надбань, так би мовити, нових територій. Це також логістичний хаб. Але він станом на зараз в повній мірі не може забезпечувати військову логістику. Альтернатива – це морська логістика, з якою так само у них виникли проблеми через те, що знищення великих десантних кораблів призвело до того, що вони фактично тепер не виходять в море. Відповідно, вони мають шукати альтернативу, альтернативний шлях, який має бути досить дешевим і мати досить великі спроможності щодо переміщення. Це, звісно, залізниця. І, в принципі, одна з цілей всієї цієї кампанії, яку росіяни намагаються проводити в нашій країні, це здобуття так званого сухопутного коридору, як вони його називають. Тому, звісно, вони намагаються будувати альтернативний шлях. Проте не слід забувати, що все ж таки він знаходиться набагато ближче до лінії бойового зіткнення, і відповідно набір інструментів, який може застосувати для того, щоб припинити його роботу, набагато ширше. Ну, врешті, роботу тих самих партизанів за теж або якихось диверсійних операцій на території ворога ніхто не скасовував. Я думаю, що і залізниця теж буде під прицілом. Дякуємо вам, Дмитро Плетенчук, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.